Шановні колеги, раді вас вітати на сьогоднішній зустрічі, яка присвячена міжнародним рекомендаціям у роботі з молоді з несуїцидальною самопошкоджуючою поведінкою. Даний захід організований Центром здоров'я і розвитку «Коло сім'ї» в межах україно-швейцарського проекту «Психічне здоров'я для України» за підтримки Швейцарії, Міністерства охорони здоров'я України. Сьогоднішній вебінар входить в цикл навчальних вебінарів для дитячих психіатрів і неврологів, а також усіх зацікавлених осіб. Хочу нагадати, що подібні зустрічі для дитячих психіатрів і неврологів проводяться щомісяця. Попередні записи є на YouTube-каналі Центру здоров'я і розвитку «Коло сім'ї». Лінк ви потім можете отримати у чаті. А наступна наша зустріч відбудеться 8 грудня 2021 року з 18 до 20:00. І присвячена вона буде діагностиці та моделям допомоги підліткам із біполярним розладом. Наша сьогоднішня зустріч буде тривати 2 години, і останні 10-15 хвилин будуть присвячені відповідям на ваші запитання. Сьогоднішнім нашим доповідачем є наша колега із Сполучених Штатів Америки, а також добрий друг України, професорка психіатрії Лінда Шмідт. Мене звати Тетяна Дитина, і я сьогодні буду перекладачем. Linda, you're welcome. Okay, I'm going to share my screen. Good evening, everyone. Добрий вечір, рада вас всіх вітати. Зараз я покажу свій екран. Can you enable my screen sharing? Чи можете мені допомогти, будь ласка, дати мені права поділитися екраном? Okay, still disabled. Ще нема в мене такого права. Linda, you have the right. Okay. No, it says host disabled participant screen sharing. Please try again. Okay, there we go. Okay. Так, тепер в мене все виходить. Okay. Ну що ж, раз. Thanks everybody for joining me today. We're going to be talking about non-suicidal self-injury in children and adolescents. Дякую за те, що прийшли сьогодні на нашу зустріч. Я б хотіла з усіма поговорити про самопошкоджуючу поведінку у підлітків і дітей. Okay, and just a brief overview. So first we're going to start with what is non-suicidal self-harm. We're going to talk about prevalence and risk factors, and then look at assessment and treatment. Почну з невеличкого огляду того, про що я буду говорити. Почну я із визначення, що ж таке є самопошкоджуюча поведінка несуїцидального характеру. Далі перейду до її поширеності і факторів ризику, а потім поговоримо трохи про її оцінювання і лікування. But first we'll start with Casey, who is a 16-year-old female. Розпочну з Кейсі. Вона дівчина 16 років. So she is in the 10th grade, attends a regular public high school, lives with her family. Вона навчається в 10 класі з загальноосвітньої державної школи, живе разом з батьками. And she was referred for evaluation after she was seen at a local emergency department following after the nurse at her school learned that Casey had intentionally cut her wrists in the school bathroom.
Її направили до нас на лікування після того, як вона потрапила в відділення невідкладної допомоги, бо медсестра з тої школи, де вона вчиться, застала її в туалеті, як вона порізала собі зап'ястя. Now, the nurse notified her parents, and this was the first that they had ever heard of Casey harming herself, and so they brought her to the emergency department. Вона негайно повідомила її батькам, і для батьків це було вперше, коли вони почули, що в Кейсі вдавалося до такого самопошкодження. Вони негайно привезли її на швидку. So she first cut herself just about a year ago. She usually cuts herself about once a month, but lately it's been about twice a week. Вперше вона ось такі порізи на зап'ястях зробила десь приблизно рік тому. Робить вона це регулярно, десь з періодичністю раз на місяць, але останнім часом це почастішало до 2 разів на тиждень. And although she says that sometimes she wishes she were dead, or sometimes she wishes she could go to sleep and never wake up, she is adamant that she is not trying to kill herself when she self-harms. І хоча вона іноді каже, що думає про смерть, або думає про те, що ляже спати і не прокинеться вранці, але вона досить наполегливо заявляла, що коли вона себе ріже, то про смерть вбити себе не намагається. She first learned about self-harm from a friend of hers at school. And then about 2 years later, after learning about it, I think she might have been in 7th grade, she started scratching herself. Вперше вона почула про самопошкодження від подруги у школі, це було 2 роки тому, а потім, мені здається, це було в 7 класі, 2 роки по тому вона почала себе дряпати. And when asked about the triggers to her self-harm or the antecedents, she says that when she's feeling pretty overwhelmed by her emotions, or when she feels especially lonely, or when she's really angry at herself for having done some perceived, for when she perceives that she messed up. Коли ми говорили про тригери чи про антецеденти такої поведінки, то вона переважно каже, що вдається до неї тоді, коли її просто долають дуже сильні емоції, коли вона відчуває себе особливо самотньою, або коли злиться на себе чи карає себе за речі, де їй здається, що вона не впоралася. And specific situations that trigger self-harm include when she fights with her parents, or when she fights with a good friend of hers, or when she perceives that others are angry or annoyed with her, or when she feels let down or abandoned. Якщо говорити про конкретні тригери, в її випадку це буде тоді, коли вона свариться чи сперечається з близькими їй людьми, такими як батьки чи близькі друзі, коли вона відчуває, що інші люди на неї гніваються або роздратовані, або коли вона відчуває себе покинутою. And she says that when she gets the urge to cut, she can't stop it. And she feels that she has to absolutely self-harm. Ще вона каже, що коли в неї виявляється бажання, з'являється, то вона вже ніяк не може зупинитися. Їй здається, що може їй допомогти тільки, якщо вона якесь зробить самопошкодження. So in doing the assessment and asking her about her prior psychiatric history, she tells you that she was diagnosed with depression by her pediatrician about a year ago and was prescribed fluoxetine.
Коли ми її розпитували про попередню психіатричну історію, то вона згадувала, що десь рік назад її педіатр діагностував у неї депресію і призначив флоксетин. Her early development was largely normal, although she was sexually abused by a neighbor boy when she was 10. І щодо попередньої історії, то вона переважно нормальна, хоча в неї був випадок в віці 10 років, вона пережила сексуальне насильство з боку сусідського хлопця. And her mother says that she's always been a pretty emotionally an emotional child. Like she has these very intense emotional reactions to things that her brother and sister can let just roll off their shoulder. А ще її мама сказала, що вона завжди була дуже емоціональною, і що її емоційна реакція надзвичайно інтенсивна в тих випадках, якщо її порівнювати, наприклад, з реакцією її брата чи сестри в тих самих випадках. Her upbringing has been fairly stable. Зростала вона в доволі стабільній атмосфері. Her father is an attorney or a lawyer. Her mother has always stayed at home to raise the children. She's lived in the same school district basically her entire life. Її батько юрист, а саме адвокат, її мати не працює, вона завжди доглядала дітей. Вона прожила в межах того самого шкільного району все своє життя. She is an excellent student. She gets very good grades. She has lots of friends. She's well liked by others. Вона вчиться на відмінно, в школі вона доволі успішна, має багато друзів і іншим одноліткам вона подобається. But she tells us that she does not have a good relationship with either of her parents. She feels that they're very critical. She feels that they're controlling, that their expectations are too high. And she feels at times that they're just mean and hostile to her. Але коли вона описує свої стосунки з батьками, то вона каже, що вони її надміру критикують, що вони занадто її контролюють, що до неї завищені очікування, і в певних випадках навіть вони несправедливо або навіть вороже до неї ставляться. And then you learn when meeting with parents that dad struggles with alcohol. He drinks every night. And when he drinks, he's prone to get angry and he has trouble controlling his anger. А потім, коли ми почали більше дізнаватись про її сім'ю, то дізналися, що батько має проблему з алкоголем, він п'є кожного вечора і після того стає злим і роздратованим, і йому важко цей гнів контролювати. And her mother struggles with fairly severe recurrent depression. А мати її страждає на доволі серйозну рекурентну депресію. You know, and then on mental status exam, it's fairly unremarkable. Her responses are fairly brief, and she does describe her mood as both sad and angry. На огляді психічного стану нічого особливо в очі не впадає. Вона виглядає звичайним чином, вона відповідає короткими фразами, описує свій стан, свої почуття як сумна, роздратована. And we see a bit of the emotional reactivity that mom told us about, and that she can be a bit labile during the interview, and
is easily takes offense at some of the questions that are asked of her. Також ми під час цієї розмови побачили вияви трохи цієї емоційної реакції, про яку згадувала мама. Під час самої співбесіди вона доволі лабільна, а на певні питання, які їй задають, може ображатися. But again, she's adamant that she does not want to end her life. Але вона досить наполегливо повторила, що не збирається закінчувати життя самогубством. I think one of the challenging questions to answer when working with youth who self-harm is there self-harm or a suicide attempt, or is it something else? Я думаю, найскладніше питання, яке виникає, коли ми працюємо з молоддю, яка виявляє самопошкоджуючу поведінку, це знайти відповідь на питання, чи це самопошкодження, це спроба суїциду, чи навпаки щось інше. So here I've presented a classic framework. I can't take credit for this. This is from a textbook. But this is a classic framework for classifying the most common forms of self-injury and self-injurious thoughts. Я тут представляю вам класичну схему. Вона не моя, я взяла її із підручника, але це, в принципі, є класична класифікація думок про самопошкодження і самопошкоджуючої поведінки. So the first distinction that the clinician needs to make is there evidence, whether the patient tells you directly or whether it's discovered of suicidal or of intent to die? Тому перше, на що повинен звернути увагу лікар, чи є якісь вияви, чи є якісь, можливо, згадки від самого пацієнта про намір чи бажання померти. So if there is intent to die, then you're presented with suicidal self-injury. And if there is no intent to die, then it's considered non-suicidal self-injury. Ну і відповідно, якщо присутній намір померти, то ми тут маємо справу з несуїцидальною поведінкою самопошкоджуючою, а якщо такого наміру померти нема, то це буде несуїцидальна пошкоджуюча поведінка. Okay, and then looking at the non-suicidal or no intent to die more closely. So suicide gestures refers to behavior that's aimed at leading others to believe that one intends to die in the absence of any actual intent. Does that make sense? Якщо поговорити про несуїцидальну самопошкоджувальну поведінку, то одним із підвидів є суїцидальні жести. А це означає, що це така поведінка, яка має на меті змусити інших повірити, що ця людина хоче померти, хоча насправді такого наміру немає. So I don't really want to die, but I want you to think that I want to die. Тобто, насправді я померти не хочу, але хочу, щоб ви думали, що я хочу померти. And then the next category, non-suicidal self-harm thoughts, is just that. These are thoughts about engaging in self-harm, but there's no intention of dying and there's no action. Наступний підвид – це будуть самопошкоджуючі думки несуїцидального характеру, або радше думки про те, щоб завдати собі самопошкодження, при тому тут не буде ні наміру померти, ні самих дій. And then non-suicidal self-harm refers to the intentional destruction of body tissue with no intention of dying.
І якщо говорити про самопошкоджуючу поведінку несуїцидального характеру, то це буде пошкодження тканин тіла без наміру померти. Okay, and what does this say? Is this the same slide or did I accidentally forward it? Suicidal. Suicidal, okay. So then we're not gonna, this is the only slide that we're gonna, well, this and one other slide, we'll look at suicide. So suicidal ideation refers to having thoughts about wanting to end one's life. Я присвячу цей і наступний ще слайд суїцидальній поведінці, і більше ми перейдемо далі до нашої теми знову, але скажу тут, що тут ці суїцидальні думки передбачають думки про смерть і намір померти. And a suicide plan is just that, thinking about a time, a place, a method of ending one's life. Якщо говорити про план суїциду, то це будуть вже думки про час, про місце, про метод, як можна покінчити життя. And a suicide attempt is just that. So this refers to the engagement in intentional self-harm in whatever form that is, with at least some intent or desire to die. Ну і спроба суїциду, це, власне, воно і є, тобто це вже певне здійснення певних дій з наміром померти. Okay. So just to present this a little bit differently, non-suicidal self-harm versus suicidal behaviors. Non-suicidal self-harm is deliberate, it's intentional, but there is no conscious desire to die. Якщо говорити про різницю між несуїцидальним самопошкодженням і суїцидальною поведінкою, то при самопошкодженні несуїцидальному це буде, намір буде присутній, але свідомого бажання померти нема. And the general function of non-suicidal self-harm is to regulate one's emotions. Ну і завданням несуїцидальної самопошкоджуючої поведінки це є регуляція власних емоцій. Again, I think that's worth repeating. The general function is to regulate one's emotions and not to end one's life. Я думаю, варто це повторити, бо загальною метою є регулювання своїх емоцій, а не намір померти. So although it's different from actual suicidal behavior, they often co-occur, and so it's important to assess. І хоча ця поведінка буде відрізнятися від фактичної суїцидальної поведінки, дуже часто ці два типи поведінки трапляються одночасно, тому тут важливо правильно оцінити. Okay, and again, some differences between non-suicidal self-harm and suicidal behaviors is that there's higher repetition rates of non-suicidal self-harm. The goal is to comfort oneself as opposed to die. Ну і ще кілька різниць між несуїцидальною самопошкоджуючою поведінкою і суїцидальною поведінкою в тому, що при несуїцидальній рівень повторюваності буде вищий. Мета тут при несуїцидальній буде заспокоїти себе, а не померти. And death from non-suicidal self-harm is actually pretty rare. And there is a stronger association with self-harm with peer behaviors, and we'll talk a little bit more about that shortly. Смерть від несуїцидальної самопошкоджуючої поведінки надзвичайно рідка, а також тут буде сильніша асоціація з поведінкою однолітків. Okay, and then this slide, I'm not going to go through it, but again, it just highlights some of the core differences between
suicide attempts, and non-suicidal self-harm. На цьому слайді довго зупинятися не буду. Тут просто ще раз перелічені ключові відмінності між спробами суїциду і несуїцидальної самопошкоджуючої поведінки. Okay. And then these are some of the most common methods of self-harm. Cutting is actually quite common. Cutting the skin or stabbing the skin with a sharp object, such as a knife or razor. About 70 to 90% of self-harm consists of cutting. Якщо говорити про методи самопошкоджуючої поведінки, то найчастішим будуть порізи, тобто різання власної шкіри лезом або ножем. І тут частота буває 70 до 90%. Youth may carve or cut words or symbols into their arms or legs or stomach. Іноді молоді люди можуть вирізати на руках, на ногах чи на животі якісь літери чи символи. Burning oneself with a lighter or over a hot candle flame. Це може бути випалювання чи опіки від, наприклад, запальнички чи свічки. Hitting oneself or banging one's head. Це може бути биття себе або биття головою. Scratching can also be fairly common form of self-harm as well. Доволі частим видом самопошкодження може бути також подряпини. And then this is one that I have seen fairly often is using an eraser to rub the skin off oftentimes off one's arm or hand or wrist. Ще один спосіб, який я сама бачила доволі часто, наприклад, використання гумки, стиральної гумки для того, щоб зтерти шкіру з руки, чи з зап'ястя, чи з ліктя. Other forms can include picking at wounds or inserting needles or other objects under the skin. Серед інших видів може бути роз'ятрювання ранок, наприклад, чи встромляння голок під шкіру. In the hospital, we can see more extreme forms, such as swallowing items, such as batteries or paper clips or any number of items. В лікарні ми часто спостерігаємо і більш екстремальні способи, наприклад, ковтання різних предметів, батарейок, наприклад, чи скрепок для паперу, чи інших якихось предметів. Okay, now we're going to just talk a little bit about prevalence and developmental course. Трохи поговоримо зараз про поширеність і хід-розвитку. Okay, so this is a graphic of lifetime and 12-month prevalence rates of non-suicidal self-harm. Тут на цьому малюнку можна подивитися, які показники поширеності самопошкоджуючої поведінки несуїцидального характеру за все життя і за 12 місяців. This comes from a 2019 meta-analysis of 66 studies involving almost 700,000 young people worldwide. Вона складена на основі метадослідження, яке проводилося 2019 року і включало в себе 66 різних досліджень, які охоплювали 700 тисяч молодих людей по всьому світі. And the meta-analysis found that the aggregate lifetime prevalence worldwide of non-suicidal self-harm
was about 22%, and the 12-month prevalence worldwide was about 19.5%. Цей мета-аналіз показав, що загальний рівень поширеності по всьому світу становить приблизно 22%, а за 12 місяців він становить 19,5% по всьому світу. And as you can see, the highest rate was in Australia, followed by Asia, then North America, with the lowest rate in Europe. Як ви бачите на цій карті, найвищий рівень спостерігається в Австралії, за нею йде Азія, потім Північна Америка і найнижчі показники в Європі. Okay, so some risk factors. Adolescence is a risk factor. Якщо говорити про фактори ризику, то підлітковий період – це один фактор ризику. Current research shows that self-injury most commonly begins between the ages of 12 and 15, although some youth start to injure themselves before the age of 12. Недавні дослідження показали, що самопошкоджуюча поведінка переважно починається у віці від 12 до 15 років, а хоча деякі молоді люди починають до неї вдаватися ще раніше, ніж 12 років. Onset of self-harm before the age of 12 is associated with more severe self-injury over a longer period of time. Якщо початок самопошкоджуючої поведінки є раніше, ніж в 12 років, то переважно вона асоціюється із серйознішими самопошкодженнями і тривалішими. And typically, rates of self-injury increase through early to mid-adolescence and then decline in later adolescence. Загалом рівень самопошкодження зростає в ранньому і середньому підлітковому періоді і спадає в старшому підлітковому віці. However, recent research suggests that there's actually a second peak around the age of 20 years. Але недавнє дослідження також показало, що існує також і другий пік, і настає він десь близько у 20 років. Girls are more likely to self-injure than boys. You've probably seen that in your clinical practice. Дівчата більше схильні до самопошкодження, ніж хлопці, і ви самі, напевно, спостерігали це у своїй клінічній практиці. I thought this next risk factor was interesting in that in a study of nearly 5,000 teens ages 16 to 17, a higher IQ was associated with a higher risk of non-suicidal self-harm. Наступний фактор ризику видався мені доволі цікавим, бо дослідження, що охоплювало 5 тисяч підлітків у віці від 16 до 17 років, показало, що вищий рівень IQ більше асоціюється з тенденцією до несуїцидальної самопошкоджуючої поведінки. A 2.5-year-long prospective longitudinal study found that dysfunctional relationships were a significant risk factor for self-harm. Також дослідження, що проводилося протягом 2,5 років, показало, що перебування у дисфункційних стосунках також є фактором ризику самопошкоджуючої поведінки. And in the same line, being bullied in childhood and early adolescence confers a greater risk of non-suicidal self-harm in adulthood. Також жертви булінгу, які пережили булінг в дитячому і підлітковому віці, також ризик самопошкоджуючої поведінки є набагато вищим для них.
social contagion, having friends or knowing other kids who self-harm can play a role. Також соціальна заразність, друзі або просто знайомі, які завдають собі шкоди, також можуть мати вплив. But it's a little more complicated than that. What the research has found is that being exposed to self-harm, either via your peer group or via the internet, increases the risk of initial engagement in non-suicidal self-harm. Але все не так однозначно. Одне дослідження показало, що бути свідком самопошкоджуючої поведінки безпосередньо, наприклад, серед однолітків або через інтернет, підвищує ризик початку самопошкоджуючої поведінки. However, social contagion does not appear to be a risk factor for the maintenance of non-suicidal self-harm, which is felt to be more likely related to interpersonal difficulties. Але оця соціальна заразність виявилося, що це не є фактором ризику для підтримання цієї самопошкоджуючої поведінки у майбутньому. Більший вплив тут мають інтерперсональні взаємини. I'm going to just say that a different way. So if a youth knows kids who self-harm, they're more likely to try self-harm, but they're not more likely to continue to self-harm over the long term. Я скажу це іншими словами. Якщо молода людина знає таких інших людей молодих чи друзів, які займаються самопошкодженням, то ймовірність, що вона сама це спробує, є досить велика. Але мало ймовірно, що вони продовжуватимуть це довгий період у майбутньому. Self-harm is more common in youth who identify as bisexual or transgender. Самопошкодження є більш характерним для молодих людей, які ідентифікують себе як бісексуали чи трансгендери. And then there's some question about the role that media influence plays in self-harm. Також існує питання до того, яку роль відіграють засоби масової інформації в самопошкоджувальній поведінці. So on one hand, youth can go online and find out different ways to self-harm or can find a peer group that supports self-harm. But on the other hand, a youth can go online and find support or ways to stop self-harm. З одного боку, молода людина може знайти в інтернеті, наприклад, в вільному доступі різні способи самопошкоджуючої поведінки, або долучитися до групи однолітків, які вдаються до самопошкоджуючої поведінки. А з іншого боку, також можна зайти в інтернет і знайти, наприклад, допомогу, підтримку чи способи зупинити самопошкоджуючу поведінку. So another risk factor is childhood maltreatment or adverse childhood experiences. Іншим фактором ризику будуть різні негативні події родом з дитинства, зокрема, наприклад, знущання над дитиною. So adverse childhood experiences can include physical and sexual abuse, neglect, and more indirect forms of childhood maltreatment, such as witnessing domestic violence or having a parent who abuses substances or a parent that suffers from mental illness. Тут, якщо говорити про негативні події з дитинства, то вони будуть тут включати пережите фізичне чи сексуальне насильство. Також, якщо дитина була свідком домашнього насильства, наприклад, чи якщо хтось із батьків мав залежність від різних речовин, чи страждав на якесь психічне захворювання.
There was a study that analyzed the different types of adverse childhood experiences, and it found that emotional abuse from parents was the most significantly associated with non-suicidal self-harm. Проводилося дослідження, і воно виявило, що найбільше асоціюється з несуїцидальною самопошкоджуючою поведінкою емоційне насильство до дитини з боку батьків. Furthermore, it's also been found that there's a strong association between parental critique or parental apathy that is associated with self-harm in youth. Крім того, також було виявлено, що з несуїцидальною самопошкоджуючою поведінкою у молоді асоціюється також критика з боку батьків або апатія з їхнього боку. Because non-suicidal self-harm is often associated with stressful life events or situations, studies have looked at the hypothalamic pituitary axis, and they have found that there's evidence of an altered pattern of HPA or hypothalamic pituitary axis regulation. Оскільки самопошкоджуюча поведінка дуже часто асоціюється з різними стресовими подіями чи ситуаціями, то було дослідження, яке показує, що відбувається зрушення регуляції доступу гіпоталамусу. Okay. And then in terms of personality factors that may predispose one to self-injury, якщо говорити про різні особистісні риси, які можуть свідчити про предиспозицію до самопошкоджуючої поведінки, so those youth who respond to negative life events with internal attributions rather than external attributions. То ті молоді люди, які реагують на різні негативні життєві події через внутрішню атрибуцію, а не зовнішню атрибуцію, or attributions that are stable rather than transient. Або якщо атрибуція є стабільна, а не перехідна. Or global rather than specific. Або ж глобальна, а не специфічна. Are more vulnerable to self-harm. То такі молоді люди будуть більш схильні до самопошкоджень. So for example, наприклад, if a youth following a breakup with a boyfriend or girlfriend, if the adolescent attributes the breakup exclusively to their own shortcomings or internal factors. Візьмімо приклад. Наприклад, якщо молода людина розходиться зі своїм хлопцем чи дівчиною і пояснює цей факт, бере це все на власний рахунок, пояснює це якимись внутрішніми своїми вадами, that they perceive as trait-like deficits, so stable, not transient deficits. І вони вважають, що ці риси, якісь певні є дефіцитні, стабільні, це буде стабільний дефіцит, не перехідний. And they think that they're never going to have a healthy relationship ever again. Again, global attribution rather than transient attribution. І вони думають, що в них вже більше ніколи не буде вдалих стосунків у житті, тобто, знову ж таки, глобальна атрибуція, а не перехідна. And they have this pessimistic attributional style. They're hopeless about the future. They're hopeless that things will ever improve.
І якщо їм, в принципі, характерний песимістичний атрибутивний стиль, вони вже ні на що не сподіваються у майбутньому, вони не мають надії на покращення. This sort of attributional style is one of the more important or more robust risk factors for non-suicidal self-harm. То такий атрибутивний стиль буде більшим фактором ризику для несуїцидальної самопошкоджуючої поведінки. And then being self-critical, multiple studies have linked self-criticism to engagement in non-suicidal self-harm. І самокритика, багато досліджень показали, що вона частіше асоціюється з несуїцидальною самопошкоджуючою поведінкою. So other terms used for self-criticism would be having a negative self-image, self-hatred, self-disgust. Якщо говорити про інші терміни до самокритики, то це буде негативний образ самого себе, ненависть до себе, огида самим собою. And then there are risk factors related to having a psychiatric disorder, such as anxiety or depression or eating disorder. Також існують фактори ризику, що це буде пов'язано з різними психічними розладами, такими як тривога, чи депресія, чи розлади харчової поведінки. So there was a meta-analysis that identified 56 pediatric and adult studies involving more than 35,000 individuals. Було проведено мета-аналіз на основі 56 педіатричних і дорослих досліджень, які охоплювали більше ніж 35 тисяч осіб. And this meta-analysis found that those individuals with a psychiatric disorder were twice as likely to engage in non-suicidal self-harm as compared to those who without a psychiatric disorder. І дослідження це показало, що люди з якимось із цих психіатричних розладів мали удвічі більше шансів, більше ймовірності вдаватися до самопошкоджуючої поведінки, ніж люди без таких розладів. So I want to stop before moving on and just reflect back on our case presentation of Casey, and let's think about the risk factors that she has for self-harm. Перед тим, як продовжувати, я хочу зупинитися на секунду і згадати найперший випадок, який ми обговорювали, про Кейсі, і подумати, які фактори ризику до самопошкоджуючої поведінки є в неї. Okay, so she's an adolescent, and we know that that's a risk factor. She's female, that's another risk factor. Ми знаємо, що вона в підлітковому віці, оце фактор ризику, вона дівчина, ще один фактор ризику. She gets excellent grades, so we can presume that she is highly intelligent and has a higher IQ. Вона отримує відмінні оцінки, отже, можемо припустити, що вона розумна і має високий IQ. Now, she learned about self-harm from a peer a few years ago. Again, that social contagion can be a risk factor for trying self-harm, not necessarily continuing to self-harm, but I'm going to add that as a risk factor. So we're up to 4 now. Вона вперше почула про самопошкодження від подруги кілька років тому, а ми пам'ятаємо, що соціальна заразність може бути фактором ризику для того, щоб почати самопошкодження, не обов'язково, щоб його далі продовжувати. І все ж я тут додам оцей четвертий фактор. Even though she's grown up in a relatively stable home, and I put that in air quotes, і хоча вона начебто зростала у доволі стабільній сім'ї, а я беру оце стабільно в такі лапки,
She has a history of a number of adverse childhood events, including being sexually abused. В її історії є кілька негативних випадків, зокрема, сексуальне насильство. Her father abuses alcohol, loses his temper when he gets angry. Mom has depression, is probably somewhat apathetic at times in her parenting. Батько зловживає алкоголем, втрачає контроль і злиться. Її мама страждає на депресію, відповідно буває апатичною і занедбує свої батьківські функції. She describes her parents as critical. That could probably be another risk factor. Вона описує своїх батьків як критичних, тобто ще один фактор ризику. And then we know that she self-harms when she's upset with herself. So although we don't know exactly, but I think we can presume that she probably rates high on the self-criticism factor. Ми також знаємо, що вона займається самопошкодженням тоді, коли засмучена, сама себе засмучує чи злиться на себе. Тому, я думаю, ми можемо тут додати оцей фактор самокритики. So my point is that Casey has numerous risk factors for self-harm, even though she presents as a high-functioning individual. Як бачимо, я можу припустити, що в Кейсі є багато факторів ризику до самопошкоджуючої поведінки, хоча вона виглядає на доволі високофункціональну особу. She's a good student, gets great grades. Her dad's a lawyer. They probably make lots of money. Вона добре вчиться, отримує хороші оцінки, її батько адвокат, непогано заробляє. Okay. Okay, so then I'm going to move into, this is another sort of visual of primary functions of self-harm, but also motivations that maintain the behavior. Ще одна схема для вас. Тут показані 4 основні функції самопошкодження, але також тут йдеться і про мотивацію продовжувати самопошкоджуючу поведінку. So there can be intrapersonal or internal factors or interpersonal or social factors. Тут є внутрішні особистісні фактори або внутрішні, а є міжособистісні або соціальні. There can be positive reinforcement or the delivery or addition of a desirable stimulus. Може бути позитивне підкріплення, отримання або додаток потрібного стимулу. Or negative reinforcement or the removal of an undesirable or aversive stimulus. Або негативне підкріплення, або ж усунення небажаного стимулу. So non-suicidal self-harm may be sustained because the behavior induces a pleasant internal state, or it generates affection or attention from others. So these are positive reinforcement. Самопошкоджуюча поведінка буде підтримуватися, якщо в її результаті досягається якийсь приємний внутрішній стан, або отримується увага чи теплота з боку інших, тобто це позитивне підкріплення. Or non-suicidal self-harm may be sustained because the behavior alleviates negative emotions such as anxiety, depression, or anger. Або несуїцидальна самопошкоджуюча поведінка може підтримуватися, тому що вона знімає певну негативну емоцію, наприклад, тривогу чи депресію. Or it reduces distressing thoughts such as self-criticism or suicidal ideation.
Або навпаки зменшує неприємні думки, наприклад, самокритику чи думки про суїцид. Or it removes unwanted social demands or circumstances. For example, it gets somebody's parents to stop fighting, or they don't have to go to the social event that they don't want to go to. Або вона може усувати якусь певну соціальну вимогу чи ситуацію. Наприклад, слугує для того, щоб змусити батьків припинити сваритися чи навіть битися, чи щоб уникнути участі в якійсь соціальній події. So these are some of the more common reasons for self-harm. In particular, many report that it helps me feel better when I'm upset. Ось основні причини, чому вдаються до самопошкодження. Найчастіше згадується, що від того мені стає краще, коли я погано почуваюся. Okay, we're going to move into assessment now. How to assess for self-harm. Перейдемо до оцінювання, як можна оцінити наявність самопошкоджуючої поведінки. But before I talk, I just want to say a few words about the clinician's attitude when assessing for non-suicidal self-harm. Але перед тим додам ще кілька слів про ставлення лікарів при оцінці несуїцидальної самопошкоджуючої поведінки. A review of 74 studies found that clinicians, these are mental health clinicians, often have a negative attitude, including irritation, anger, frustration, towards patients who self-harm. Огляд 74 досліджень показало, що лікарі, а тут йдеться про лікарів ментального здоров'я, часто мають негативне ставлення при роботі з самопошкоджуючою поведінкою, а саме виявляють роздратованість чи злість. I think it goes without saying, but I'm going to say it anyway, that if a clinician's discussions with patients about their self-harm is too aversive or judgmental, patients aren't going to talk or they're going to discontinue treatment. Я розумію, що це само собою випливає, але все одно скажу це вголос, бо якщо під час розмови ставлення лікаря негативне, чи є якісь судження висловлюються, то пацієнти зазвичай не будуть говорити або не будуть продовжувати лікування. So it's really important that we monitor our own responses to patients who engage in self-harm. Тому дуже важливо слідкувати за власними реакціями при роботі з пацієнтами, які вдаються до самопошкоджуючої поведінки. Okay, so when to suspect that a youth might be engaging in non-suicidal self-harm? Отже, коли ми можемо підозрювати, що молода людина вдається до несуїцидальної самопошкоджуючої поведінки? If they have unexplained injuries, if they're wearing long sleeves when it's 35 degrees Celsius outside, I think that's hot. Наприклад, коли вони мають якісь поранення і не можуть пояснити їхню причину, або коли вони, наприклад, носять одяг з довгими рукавами у спеку, ну, скажімо, в 35 градусів. If they have a prior history of self-harm. Якщо у них вже є попередня історія самопошкодження. It's really important that we not expect patients to volunteer. Oh, by the way, I cut myself. It's important that we ask the question every time that we do an initial evaluation.
Дуже важливо не чекати, що пацієнт сам зголоситься. До речі, а я себе порізав чи порізала. Дуже важливо щоразу питати при початковій оцінці. Okay, so when did you first start self-harming? Коли ви вперше почали вдаватися до самопошкодження? How often do you self-harm now? Як часто ви зараз вдаєтесь до самопошкодження? In the past, how many times a week have you self-harmed? В минулому, скільки разів на тиждень ви це робили? When was the last time you self-harmed? Коли востаннє ви вдавалися до самопошкодження? What methods do you use to harm yourself? Якими методами ви завдаєте собі пошкоджень? In the past, have you ever tried anything else to self-harm? Чи в минулому ви пробували якісь інші способи самопошкодження? Have you ever had to go to the emergency department or seek medical attention because of your self-harm? Чи в минулому вам доводилося їхати на швидку чи отримувати медичну допомогу через самопошкодження? Have you ever had a wound get infected, a self-harm wound that got infected and needed antibiotics? Чи було таке, що рана від самопошкодження колись інфікувалася і ви приймали антибіотики? Where in your body do you self-harm? В яких частинах тіла ви собі завдаєте самопошкоджень? Is that the only location, or are there other parts of your body that you also will self-harm? Чи це єдине місце на тілі, чи є інші частини тіла, де ви вдаєтесь до самопошкодження? In what situations do you self-harm? Do you self-harm at school or at home or out in the community? В яких ситуаціях ви вдаєтесь до самопошкодження? Чи це в школі, чи вдома, чи десь за межами дому? What situations might trigger your self-harm or might cause you to self-harm? Які ситуації можуть спровокувати самопошкодження, чи які є причинами самопошкодження? What happens after you self-harm? Що відбувається після того, як ви собі завдаєте шкоди? How do you feel? Як ви почуваєтесь? Do your parents ever find out? And if so, what do they do? How do they react? Чи колись про це дізналися ваші батьки, чи вони знають про це? І якщо так, то як вони на це реагують, як вони почуваються? What do you think self-harming does for you, or how do you think it helps you? Як, на вашу думку, для чого вам самопошкодження? Що воно вам приносить? Has self-harm ever caused problems for you in your life? Like, have you ever been sent home because you self-harmed at school, or the teacher noticed and told the principal? Чи самопошкодження колись створювало в вашому житті якісь проблеми? Наприклад, вас відправили зі школи додому, або вчителька помітила, або вчителька розповіла про це директорові. You know, when you get the urge to self-harm, do you always act on the urge, or are you able to sometimes ignore the urge? Коли з'являється бажання, потяг самопошкодження, то ви завжди дієте відповідно до нього, чи можна це відкласти? Have you ever tried to stop self-harming? And if so, how did that go? Чи ви колись намагалися припинити самопошкоджуючу поведінку? І якщо так, то що відбулося? Since you first self-harmed, what's the longest period of time you've gone without self-harming?
Від самого першого випадку самопошкодження, який найдовший період був між випадками самопошкоджень? Okay, fairly exhaustive. Тобто тут охоплює, можна сказати, всі аспекти. But it's important that we gather this information so that we can understand, the frequency, the severity, and the function of the behavior. Але цю всю інформацію потрібно збирати, тому що це допомагає нам оцінити частотність, серйозність і функцію. Okay, so here are some rating scales or assessment measures for evaluating self-harm. You can find the majority of these, if not all of them, on the website that I've listed below. Тут перелічено різні шкали оцінювання і інструменти, які можна застосовувати для оцінювання несуїцидальної самопошкоджуючої поведінки, і про них можна більше прочитати за посиланням на веб-сайт, який там внизу. Okay, so we're going to move into treatment of non-suicidal self-harm. А тепер перейдімо до лікування самопошкоджуючої поведінки несуїцидального характеру. And I think the one point that I really want to make in this presentation is the following. І, напевно, найголовніша думка, на якій я хочу наголосити в рамках сьогоднішньої презентації, буде така. That treatment for self-harm needs to focus on self-harm. Що лікування самопошкоджуючої поведінки повинно фокусуватися на самопошкоджуючій поведінці. What I mean by that is treatment should target the self-harm behaviors directly for maximum benefit, as opposed to treating depression or anxiety and thinking that self-harm will just automatically get better if we treat the depression, if we treat the anxiety. That doesn't happen. Іншими словами, лікування самопошкоджуючої поведінки повинно фокусуватися, спрямовуватися безпосередньо на самопошкоджуючу поведінку, щоб отримати максимальний результат, а не лікувати депресію чи тривогу, сподіваючись, що це допоможе при самопошкоджуючій поведінці. Studies have repeatedly found that interventions that directly address self-harm or suicidal behaviors result in more clinically significant improvements in the behaviors. Дослідження показали, що втручання, які спрямовані безпосередньо на самопошкоджуючу поведінку чи на суїцидальну поведінку, дають кращі клінічні результати з покращення, з виправлення цієї поведінки. And the focus in the treatment should really be on developing coping skills and boosting affect or emotion regulation skills. Показують дослідження, що найкраще тут працюють різні методи, спрямовані на копінг-стратегії і емоційну регуляцію. Okay, some general principles of treatment. Ось загальні принципи лікування. So it's important to establish expectations and to have our own appropriate expectations for our patients or clients. Дуже важливо встановити відповідні очікування і мати також власні очікування щодо клієнта чи пацієнта. Most patients who engage in non-suicidal self-harm are not going to be able to stop overnight. Recovery is a process. Більшість пацієнтів із самопошкоджуючою поведінкою несуїцидального характеру не зможуть припинити цю поведінку за один день. Це довгий процес. And even if a youth does not stop self-harming entirely or completely, several treatment gains can occur.
І навіть якщо молода людина не припиняє, не відмовляється повністю від самопошкоджуючої поведінки, певні досягнення від лікування є. Including reduced frequency and reduced severity of self-harm. В тому числі зменшення частоти і зменшення серйозності самопошкодження. I already mentioned that it's important to monitor our own self-attitude about self-harm. Як я вже сказала, дуже важливо слідкувати за нашим власним ставленням до самопошкоджуючої поведінки. The other important point that I want to make sure that you take home is that all of these successful treatment programs or the evidence-based interventions have family involvement. Ще одна річ, яку б мені хотілося, щоб ви з цієї презентації запам'ятали, це те, що всі програми чи всі втручання щодо самопошкоджуючої поведінки залучають до процесу лікування сім'ю. So family involvement is associated with better outcomes and larger reductions in self-harm. Залучення сім'ї сприяє кращим результатам і більшому зменшенню самопошкодження. It's also important to establish the boundaries or rules of confidentiality. Дуже важливо також встановити межі, рамки і правила конфіденційності. So our adolescent patients may be reluctant to disclose the nature or the extent or the frequency of their self-harm for fear that we're going to run and tell their parents. Наші пацієнти-підлітки часто неохоче розповідають про природу самопошкодження, про його частоту і обсяг чи масштаб, бо бояться, що ми розповімо про це батькам. So it's important to have a discussion with everybody, with the youth and their parents about what would be necessary to disclose. Do the parents expect you to disclose all incidents of non-suicidal self-harm? Тому важливо тут поговорити з усіма сторонами, і з батьками, і з підлітками, і обговорити, які аспекти, які речі є необхідно розкривати. Чи батьки сподіваються, що всі випадки самопошкодження будуть їм розкриті? Or is it enough to disclose only when the self-harm is potentially lethal or they're in imminent danger? Чи обмежити це розкриття тими випадками самопошкоджуючої поведінки, коли вона є небезпечною і потенційно летальною? Okay, important to assess the youth's motivation to change. Також потрібно оцінити, наскільки сильно в молодої людини мотивація змінитися. So if the adolescent is not at all motivated to change, then treatment may need to begin with some motivational interviewing techniques. Якщо підліток не виявляє великого бажання зупиняти самопошкоджуючу поведінку, то, можливо, лікування почнеться з якихось технік мотивації. So motivational interview, for those who may not be familiar with it, is a technique that is commonly utilized when working with individuals with substance use issues. Оця мотиваційна співбесіда, це техніка, яка часто застосовується у роботі з людьми з різними залежностями. So motivational interviewing is a short-term therapeutic technique used to help patients identify reasons to change and engage with therapy aimed at reducing the self-harm. Оця мотиваційна співбесіда допомагає пацієнту знайти причини змінитися і долучитися до терапії зменшення самопошкоджуючої поведінки. Okay, and then let's talk a little bit about a safety plan.
Треба тут поговорити також про план безпеки. Or this can also be called a crisis response plan. Чи його ще називають планом кризисного реагування. And the idea behind a safety plan is to help increase patient safety. Сама ідея, яка стоїть за планом безпеки, це збільшити безпеку пацієнта. We commonly use safety plans for suicidal ideation, but the same safety plan can be used for non-suicidal self-harm. Часто ці плани безпеки застосовуються до суїцидальних думок, але ми так само можемо їх застосовувати до несуїцидального самопошкодження. So the typical safety plan can include a list of warning signs or proximal antecedents. Цей план безпеки може включати в себе різні попереджувальні сигнали та антецеденти. Strategies for coping with urges to self-harm. Стратегії, як справлятися з цим потягом до самопошкодження. And then human resources, so people in the environment that the patients can use or turn to when they're feeling unsafe. А також людські ресурси, іншими словами, люди в їхньому оточенні, до яких в ситуації небезпеки пацієнти можуть звернутися. But also ways to increase the safety in the environment, such as locking up knives or throwing away razors. Але також різні способи зробити середовище більш безпечним. Наприклад, закрити на замок всі ножі, повикидати леза. And then it's important that any associated mental health issue like depression or anxiety also be treated concurrently. Ну і дуже важливо, щоб одночасно також проводилося лікування інших асоціативних розладів, наприклад, депресії чи тривожності. But as I mentioned, if a clinician is solely focused on treating the depression or anxiety and is not sharing equal focus on treating the self-harm is unlikely to improve. Але, як я вже сказала, якщо лікар занадто зосереджується на лікуванні депресії чи тривожності і менше уваги приділяє самопошкодженню, то сама самопошкоджуюча поведінка по собі не зникне. So said another way, the non-suicidal self-harm will require a specific therapy alongside the therapy that's being utilized to treat the co-occurring mental health issue. Іншими словами, лікування самопошкоджуючої поведінки буде вимагати окремої терапії додатково до тої, що вже використовується для іншої супутньої, наприклад, депресії чи тривожності. Okay, so we're going to move into specific therapy. So these three have the most evidence to support their efficacy in treating non-suicidal self-harm. Якщо говорити про терапію, то оці три види терапії мають найбільшу науково обґрунтовану базу щодо своєї ефективності у несуїцидальній самопошкоджуючій поведінці. Dialectical behavior therapy, the first one, probably has the greatest evidence base, but the other two also have pretty good evidence to support their efficacy. Діалектична поведінкова терапія, мабуть, має найбільшу доказову базу, що підтверджує її ефективність, але дві інші також мають доволі багато доказів. So, dialectical behavior therapy for adolescents is a manualized form of cognitive behavior therapy. I'll let you translate. Діалектична поведінкова терапія, спрямована на підлітків, це є форма когнітивної поведінкової терапії. It's very intensive in that it includes concurrent individual therapy, family therapy, multifamily skills training, and telephone coaching.
Вона дуже інтенсивна і включає вона тут як індивідуальну терапію, так і сімейну терапію, так і навички взаємоспілкування, так і телефонний коучинг. The goal of DBT is to help the individual develop more effective behavioral, emotional, and interpersonal patterns. Метою діалектичної поведінкової терапії є допомогти підліткам навчитися більш ефективним способом поведінки, емоціям, behavior, emotional and interpersonal. І між особистісним взаємодіям. So it emphasizes the development of these four skills that are listed on the slide. Наголос тут робиться на покращення 4 навичок, які я тут розписала на слайді. Mindfulness is about experiencing the present moment. Усвідомленість – це переживання теперішнього моменту. Because we know that anxiety is often rooted in worrying about the future, and depression is often rooted in regret about the past. Тому що ми знаємо, що тривожність переважно має свої корені в переживаннях про майбутнє, а депресія у переживанні минулого. Interpersonal effectiveness teaches the youth how to set boundaries or limits and negotiate solutions. Ефективні навички спілкування допомагають підліткам встановлювати межі і також знаходити рішення ситуацій. Emotion regulation teaches participants how to recognize what they're feeling. Регулювання емоцій допомагає учасникам впізнавати, що вони відчувають. And distress tolerance teaches participants how to deal with very stressful or painful emotions or events. Толерантність до стресових ситуацій навчає учасників справлятися з різними стресовими ситуаціями. DBT for adolescents includes parents in treatment. Діалектична поведінкова терапія для підлітків залучає до лікування батьків. So in addition to family sessions, there's also a multi-family group skills training. Додатково до сімейних сесій ще відбуваються мультисімейні тренінги навичок. So parents or guardians are learning the same set of skills that the youth is learning in their own group. Іншими словами, батьки чи опікуни навчаються у своїй групі тих самих навичок, що і підлітки, але в іншій групі. Okay. Now, moving on to cognitive behavioral therapy or CBT. Тепер перейдімо до когнітивно-поведінкової терапії. So versions of CBT that combine both individual and family-based treatment have shown superiority to individual CBT. Когнітивно-поведінкова терапія, яка залучає, яка об'єднує індивідуальну і сімейну терапію, показала більшу результативність, ніж лише індивідуальна. And it's not just a family session here or there. Тут не йдеться лише про сімейну сесію, які час від часу відбуваються. So there was a meta-analysis of 19 randomized trials that compared psychotherapy with usual care in adolescents. Проводився мета-аналіз 19 досліджень, що порівняло психотерапію для підлітків
And I'm sorry, this was CBT psychotherapy and in adolescents who had at least one episode of self-harm. Це була конкретно когнітивно-поведінкова терапія для підлітків, які мали хоча б один випадок самопошкодження. And reduction of self-injury was observed in trials that had a large family component as compared to trials that had a small family component. І зменшення такої поведінки спостерігалося в тих випадках, де сімейний компонент був більший порівняно з тими, де сімейний компонент був меншим. Okay, there's a number of different manualized CBT workbooks for self-injury, but this is one that I happened to come across. Існує кілька підручників з КПТ для самопошкоджуючої поведінки, але це ось один підручник, який мені вдалося відшукати. So this is a CBT workbook called Cutting Down. Цей підручник з КПТ називається «Урізання». And it's divided up into four major components. Він складається з 4 основних компонентів. And you see these components listed. So the first component, what's going on, is really around assessment and psychoeducation. Назви всіх цих компонентів тут перелічені, і перший з них, що відбувається, стосується переважно оцінювання і психоедукації. And the second component is really to help the adolescent gain a better understanding of CBT and the connection between thoughts, feelings, and behaviors. Другий компонент просто допомагає підліткам краще зрозуміти, що таке КПТ, а також який є зв'язок між почуттями, думками і поведінкою. The third component helps the youth develop coping strategies to manage their feelings and urges. В третьому компоненті підліткам допомагають розробити власні копінг-стратегії для подолання потягу. And then On You Go is about consolidating, it's sort of a wrap-up portion of the treatment, and it helps youth consolidate what they've learned, and as well as it focuses on relapse prevention. Останній цей компонент, який називається «Самостійно вперед», це так звана консолідація або підсумок усього того, що вже було вивчено, усіх навичок, а також він спрямований на попередження повторень. And there are homework exercises for the adolescent to complete in between sessions. Для підлітків між кожними сесіями є домашні завдання. Okay, so this next slide is just an example or the next 3 slides are just examples of some of the exercises that are available, that are part of the cutting down treatment. Отут на схемі показано приклади таких вправ, які входять в цю терапію урізання. So the coping tree is a way of helping adolescents decide which coping strategy to use when they are faced with a surge of emotion. Оце дерево подолання стресу спрямовано на те, щоб допомогти підліткам вирішити, яку стратегію подолання стресу використати, якщо вони стикаються з якоюсь неприємною емоцією. So in this exercise, the clinician explains to the youth that sometimes it's best to challenge negative thoughts immediately in order to alleviate emotional distress. В цій вправі лікар пояснює підлітку, що в деяких ситуаціях краще підважувати негативні емоції негайно, щоб потім зменшити стрес. But sometimes it might be really hard to identify those thoughts. Однак іноді розпізнати такі думки може бути складно. Or it may be easier to accept the thought or emotion and let it go for the time being,
with a view to dealing with the problem later when they're feeling less emotionally aroused. Або іноді варто пропустити і відпустити цю емоцію для того, щоб повернутися і попрацювати з нею пізніше. So the youth is told that they should use the coping tree whenever they notice a strong feeling on their feeling scale of 5 or more. Feeling scale 0, not bothering me, 10, it's really bothering me. Підліткам рекомендують користуватися оцим деревом подолання стресу кожного разу, як вони відчувають якесь сильне почуття від 5 балів і вище. На шкалі від 0 це мене зовсім не зачіпає, і 10 це мене дуже турбує. And at this point, the young person starts at the bottom and they should go up the roots of the tree to make a decision about the best course of action. У цій вправі підлітки починають знизу, потім рухаються вгору цим деревом, щоб обрати собі найбільш підходящий спосіб дій. So after they have figured out what's upsetting them or what's bothering them, they move up the trunk of the tree where they have 2 options. Як тільки вони визначать, що їх засмучує чи їх хвилює, вони рухаються далі стовбуром вгору, щоб вибрати між 2 варіантами. So they can move to the left and try one of the change-based strategies. Вони можуть рухатися ліворуч і вибрати якусь стратегію змін. Or they could move to the right and try one of the more acceptance-based strategies. Або можуть піти праворуч і обрати одну із стратегій, заснованих на прийнятті. So I will be sending a copy of the cutting down manual. It's in English, unfortunately, but I'll be sending a copy of that to the organizer for distribution to those of you that want it. It will go into more detail about this coping tree. В мене є цей підручник, і я з радістю надішлю його організаторам цієї зустрічі. На жаль, підручник лише англійською мовою, але там можна більше знайти про ось такі вправи, як це дерево подолання стресу. Okay, this is another session from the Cutting Down Manual called Riding the Wave. Це ще одна вправа з цього підручника, називається вона «Приборкання хвилі». So this session in particular is about managing difficult feelings by tolerating them, becoming more aware of them. Вона спрямована, це такий спосіб роботи з неприємними емоціями, який більше спрямований на толерування їх. Accepting the difficult feeling and using one's senses to cope with the feelings. Прийняття складних почуттів і використання власних відчуттів, щоб подолати це почуття. So this particular exercise involves teaching the adolescent that about the function of emotions. Ця вправа спрямована на те, щоб навчити підлітків про функції емоцій. And that although people often think that they shouldn't feel certain things, in reality, feelings can be really helpful. І хоча часто люди думають, що їм не слід щось відчувати, в реальності емоції можуть бути помічними. Being mindful can mean being aware of and accepting your thoughts and feelings without trying to stop them. Усвідомленість – це розпізнавання і впізнавання своїх почуттів, при цьому не намагаючись їх зупинити.
This can be a bit like being at a busy train station, and instead of getting on the first train that stops and going to a destination you don't know, Це можна порівняти з перебуванням на людній залізничній станції. Замість того, щоб сісти у перший поїзд, який прибуде до перону, і поїхати на якусь станцію, куди ви навіть не знаєте, що цей поїзд іде, you stay on the platform and you watch the train or emotions come and go. можна залишитися на пероні і просто спостерігати, як поїзди або емоції приходять і відходять. So you notice the emotion, you don't try to block it, you don't try to squash it. Ви помічаєте емоцію, ви ніяким чином її не пригнічуєте, не блокуєте. You don't try to keep the emotion around, you don't try to send it away. Ви ніяк не хапаєтеся за цю емоцію, чи навпаки не відпихаєте її від себе. And you think emotions are like the waves of the ocean. They come and they go, and we just need to ride the wave. І емоції можна порівняти з хвилями на океані. Вони приходять і відходять, а ми можемо лише триматися на їхньому гребені. Okay, this is another exercise or another session with youth coming up with alternatives to self-harm. Це наступна сесія з підлітками, яка проводиться, і вона подає альтернативи самопошкоджуючій поведінці. Now, I've listed 8 here, but there are literally hundreds of alternatives to self-harm. Я тут перелічила 8 способів, але насправді альтернатив до самопошкоджуючої поведінки є сотні. And the session involves helping youth identify those things that they can do and coming up with a list of things that they can do instead of self-harm. І ця сесія допомагає підліткам визначитися, написати самим собі такий список тих речей, якими вони можуть зайнятися замість самопошкодження. And teaching them that some will help, others won't, but it may not help the urge go away, but it can delay, and that's helpful. Можливо, не всі вони однаково ефективні. Також деякі з них, можливо, не допоможуть уникнути цього бажання чи потягу, але можуть його трохи відстрочити. Okay, and then the third intervention that we're going to talk about is called mentalization-based therapy for adolescents. І остання терапія – це є терапія на основі менталізації для підлітків. So what is mentalizing? I will let you read this definition. То що таке менталізування? Дозволю вам самим прочитати визначення. So this particular intervention, again, it's a manualized intervention. It focuses on impulsivity and affect regulation. Знову ж таки, оце втручання, воно має підручник і воно спрямоване на регуляцію імпульсивності і афективності. It helps the youth understand how to represent their feelings in emotionally challenging situations. Вона показує підліткам, як вони можуть виявляти свої почуття в емоційно складних ситуаціях. This treatment is a year-long intervention with weekly individual and family-based therapy delivered by trained therapists. Це втручання розраховане на 1 рік. Тут відбуваються регулярні індивідуальні і сімейні сесії з дослідженими терапевтами. Okay, here's another definition of mentalization.
that I will let you read. Ось ще одне визначення менталізації. Також пропоную вам прочитати його. And I'll just say this, Anna Freud talked about mentalizing being as much of an attitude as it is a skill. Додам до цього лише, що Анна Фройд казала, що менталізування це так само стратегія, як і навичка. She said that it's an attitude which is inquiring and respectful of other people's mental states. Вибачте, не стратегія, це ставлення, і це ставлення бере до уваги психічні стани інших людей. It's aware of the limits of one's knowledge of others. Усвідомлює обмеження, яке ми маємо про обмеження тих знань, які ми маємо про інших. And reflects a view that understanding the feelings of others is important for maintaining healthy and mutually rewarding relationships. І показує, що розуміння почуттів інших є запорукою здорових і стабільних відносин. Okay. Self-harm, this mentalization-based treatment comes from the framework that self-harm occurs in response to relationship stress. Сама терапія на основі менталізації базується на тому, що самопошкодження переважно відбувається у відповідь на стрес у відносинах. So it's understood, so self-harm is understood as a concrete way of managing strong emotions. Іншими словами, самопошкодження тут сприймається як конкретний спосіб справлятися з емоціями. In the context of a breakdown in the ability to attend to the mental states of oneself and the mental states of others. В умовах розриву, а також уміння розпізнати ментальний стан самого себе та інших. The primary aim of this particular treatment is to help young people and their families improve their awareness of their own mental states. Основна мета цієї вправи – це допомогти підліткам та їхнім молодим людям та їхнім сім'ям покращити власний ментальний стан. And improve their awareness of the mental states of others through enhancement of mentalization capacity. А також краще усвідомлювати і розуміти ментальні стани інших через покращення здатності до менталізації. Okay. So there's a number of treatment components. So there's the assessment phase, and then there are 3 treatment phases. Якщо говорити про компоненти лікування, то тут є етап оцінювання, а є потім кілька самих етапів лікування. So a unique part of the initial phase of this treatment is the formulation. Унікальною складовою цього початкового етапу є формулювання. So during the formulation session, the youth is presented with a written formulation that the therapist has written about the patient. На цій сесії формулювання підліткові пропонується записана в письмовій формі формулювання про цього підлітка, зроблене лікарем. And the aim of the formulation is to explain the current difficulties that the youth is having in mentalizing and relational terms. Завданням цього формулювання є описати труднощі, які переживає підліток в менталізації та стосунках. Its aim is also
to present to the youth and their families an image of themselves that will make them feel understood. Також його мета представити самому підлітку та його родині такий образ себе, через який можна зрозуміти, що тебе розуміють. Okay, the next phase is the middle phase, and these are the goals. In the interest of time, I'm going to go through this very quickly. Наступний етап є проміжним. Ось його основні цілі, я дуже швидко по ним пройдусь. So the aim of the middle phase is to help the youth and their family improve their ability to be aware of the mental states of others. Метою цього проміжного етапу допомогти молодій людині та її сім'ї покращити свої навички, можливості усвідомлювати ментальні стани себе і інших. And impulse control is also a focus because the lack of impulse control undermines the development of mentalizing abilities. Також тут іде фокус на контроль імпульсності, бо відсутність або низький такий контроль заважає розвитку здатності менталізації. Okay, and then the final phase is really, the final phase involves consolidating the gains made in therapy. На фінальному етапі відбувається консолідація досягнень терапії. And then helping the youth take on more responsibility. Допомога підліткові взяти на себе більше відповідальності. And then there's also a plan for discharge to either other therapists or other partner organizations. А також план, щоб передати підлітка іншому терапевту чи іншій дружній організації. Okay, I'm going to skip through the next slide and I'm going to go directly to pharmacotherapy. Наступний слайд пропущу, перейду одразу до фармакотерапії. So in short, there is no pharmacotherapy for adolescent non-suicidal self-harm. Якщо коротко, то нема фармакологічної терапії для несуїцидальної самопошкоджуючої поведінки. So one needs to treat the underlying psychiatric disorder, whether it's depression, anxiety, ADHD, bipolar disorder, substance use. Потрібно лікувати ту супутню психіатричну проблему, якою вона не була. Чи це тривожність, чи депресія, чи синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, чи біполярний розлад. Okay. In adults, there's a bit more evidence to support the use of naltrexone, clonidine, and mood stabilizers. Для дорослих є трохи більше доказів з використанням таких препаратів, як naltrexone, clonidine чи стабілізатори настрою. And these interventions or these pharmacotherapy interventions are for adults with chronic, long-standing non-suicidal self-harm. І оці фармакологічні види втручання для дорослих переважно призначаються при хронічній, довготривалій самопошкоджуючій поведінці несуїцидального характеру. Okay. So to wrap up, На завершення. Some takeaways. It's important to ask about non-suicidal self-injury. Кілька висновків. Дуже важливо запитувати про самопошкоджуючу поведінку несуїцидального характеру. Treatment must focus on non-suicidal self-injury. Лікування повинно зосереджуватися на несуїцидальній самопошкоджуючій поведінці. For the best outcomes, the family should be involved in the treatment.
Для кращого результату участь в лікуванні повинна брати родина. And medication is used to treat psychiatric comorbidity. А медикаментозне лікування спрямоване на супутні психіатричні патології. Okay, thank you so much. I have time, a little bit of time for some questions. Наразі дуже вам дякую за увагу і можемо кілька хвилин, що залишились, використати для запитань. У мене тут в чаті є одне запитання від Ірини Тесяк. Хто найчастіше звертається по допомогу? Самі підлітки, чи їх батьки, чи педагоги? Як реагують на втручання підлітки, чи йдуть на співпрацю? Who most often asks for help? The adolescents themselves, or their parents, or their teachers? And how do adolescents respond to interventions? Are they ready to cooperate? Yeah, I think I think it all depends on the situation. Whether it's more often than not, it's in my experience, it's the parents that seek treatment. But there are adolescents who have enough self-awareness and desire that they seek treatment themselves. In the U.S., it's, with health insurance, it's typically the parents who have to seek treatment because they have the health insurance card. So we don't have universal health care here. З мого власного досвіду скажу, що, напевно, все ж частіше звертаються по допомогу батьки, але бувають і такі свідомі підлітки, які бажають змінитися і звертаються по допомогу з самопошкоджуючою поведінкою. У Сполучених Штатах, оскільки медицина є страхувальна, не універсальна, то переважно страховку мають батьки, відповідно, вони і звертаються. In the U.S. and schools, there are typically school counselors in each school, and the teacher would probably, if they notice self-harm, they would probably tell the school counselor, and the school counselor would then talk with the youth and try to engage them in treatment somewhere. Якщо говорити про американські школи, то більшість з них мають в себе психолога, тому якщо вчитель, наприклад, помічає таку поведінку в когось з учнів, то вона посилає цю молоду людину до психолога, психолог з нею розмовляє, а тоді відправляє, скеровує на якесь лікування, наприклад. In the U.S., pediatricians are often the first line. They're the ones who, in their annual physical, will notice the injuries, and they will talk with the youth, and they will talk with parents about seeking mental health treatment. Дуже часто педіатри при різних оглядах будуть помічати оці пошкодження, і тоді вони будуть звертати на це увагу батьків чи скеровувати на лікування. And the youth doesn't necessarily have to be willing or have to want to stop self-harm necessarily in order for treatment to be successful. Щоб лікування було успішне, то підліткам не обов'язково свідомо хотіти чи бути готовим до лікування. And that's where motivational interviewing techniques can be incredibly useful, and that the first several sessions and maybe even months of sessions would have to utilize motivational interviewing with those youth who don't express a desire or a desire to stop.
І тут в нагоді стає техніка мотиваційної співбесіди на перших кількох сесіях, іноді навіть до місяця часу на різних сесіях треба вдаватися до цієї техніки мотиваційної, особливо для тих підлітків, які не надто прагнуть, бажають займатися терапією. У мене є ще запитання. Якщо зосереджуватися на лікуванні самопошкоджуваної поведінки, а лікування депресії, тривожного розладу йде паралельно. How do you focus? It's okay. I will translate as best as I can. How do you focus on treating self-harm, while the treatment for depression or anxiety goes in parallel, goes simultaneously? Yeah, that's a great question. So I think, I think one can be creative. It may be that the youth needs to meet with the therapist twice a week, and one session is devoted to self-harm and the other session is devoted to anxiety or depression. Питання чудове, спробую на нього відповісти. Наприклад, якщо лікування відбувається двічі на тиждень зустрічі з терапевтом, то одна з цих зустрічей може присвячуватися лікуванню самопошкоджуючої поведінки, інша депресії чи тривожного розладу. Or alternatively, the first 30 minutes of a once weekly session is focused on the self-harm, and the remaining portion of the session is focused on depression or anxiety. Або на кожній сесії, наприклад, перші 30 хвилин присвячувати самопошкоджуючій поведінці, а решту сесії депресії чи тривожному розладу. But I think it's important that there be a clear delineation between, okay, now we're going to focus on your self-harm, and now we're going to focus on the anxiety or depression. Але тут дуже чітко треба розмежувати і сказати, зараз ми працюємо над самопошкоджуючою поведінкою, а тепер переходимо до депресії чи тривожності. So that it's very clear that we are addressing the self-harm. The self-harm is not just an afterthought. We are focused on the self-harm for X number of minutes or X number of sessions per week. Щоб було чітко зрозуміти, що ми зосереджуємося, фокусуємося на самопошкодженні, що це не є якась там другорядна думка чи другорядне завдання, а що конкретну кількість хвилин чи кількість сесій на тиждень ми присвячуємо самопошкоджуючій поведінці. Це всі запитання, які я бачу в чаті. Those were all the questions I saw in the chat. На цьому, я думаю, час подякувати вам за увагу, а пані Лінді за змістовну і цікаву презентацію. Linda, thank you very much for an interesting presentation, and thank you for finding time for this. My pleasure. Thank you, and I'll see everyone next month. Мені було дуже приємно. Дякую за увагу. Побачимося наступного місяця. Bye. До побачення.